Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ярина. У цьому уроці намалюємо ось такого бургера. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Беремо інструмент прямокутник. Розмір 1200 на 1100 пікселів. Ставимо посередині, вирівнюємо відносно монтажної області. Колір ось такий. Виділяємо верхні кути, заокруглюємо їх. Так само виділяємо нижні кути, теж трохи заокруглюємо. Знову малюємо прямокутник, розмір 1400 на 430 пікселів. Розміщуємо посередині. Виділяємо обидві фігури Pathfinder мінус верхній шар і розгруповуємо. Тепер ось ці нижні кути трохи заокруглюємо і з цього боку також. Малюємо прямокутник, розмір 1300 на 180. Колір такий коричневий. Заокруглюємо кути. Знову прямокутник. Розмір 1100 на 90. Колір жовтий. Виділимо, все разом вирівняємо. Тепер інструмент перо. Малюємо ось тут трикутник. Виділяємо разом з цією фігурою і об'єднуємо. Тепер виділяємо цей кут, трохи заокруглюємо. Ось цей кут заокруглюємо. І нижній також. Інструмент перо. Малюємо лінію, затискаючи Shift. Переводимо в обводку, колір зелений. Виділяємо цю лінію. Товщину ставимо 100. Тепер Effect, Distort and Transform, Zigzag. Там залишаємо значення 10, тут ставимо 11 і Smooth. Object, Expand Appearance. Object, Expand. Опускаємо трохи нижче. Знову прямокутник. Розмір 1100 на 120. Колір червоний. Відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. І вирівнюємо цю зелень і томат разом із верхньою булкою. Інструмент Ellipse.
розмір 80 на 150 пікселів. Колір ось такий поки що. Виділяємо бокові точки і тягнемо їх донизу. Можна зменшити. Поки що залишаємо так. Малюємо прямокутник. Ось тут знизу. Заокруглюємо кути. Колір світліший. Далі виділяємо з цією частиною інструмент Shape Builder, затискаючи Alt, обрізаємо зайве. Тепер цю деталь копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, зменшуємо. Колір світліший. Виділяємо цю деталь, затискаючи Alt, тягнемо трохи донизу і вбік. Колір коричневий. Виділяємо разом з цією деталлю. Оцю і ось цю. Shape Builder, затискаючи Alt, обрізаємо зверху зайве. Тепер виділяємо, опускаємо нижче, Ctrl, ліва квадратна дужка. Так, тепер цю деталь виділяємо, затискаючи Alt, тягнемо донизу. Змінюємо на темно-жовтий колір. Тепер виділяємо ось цю деталь також і інструмент Shape Builder обрізаємо зайве і опускаємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Тепер цей салат копіюємо двічі Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F, тягнемо догори, виділяємо обидві частини і інструмент Pathfinder мінус верхній шар. Робимо цю частинку темнішого кольору. Інструмент прямокутник. Малюємо ось тут прямокутники, більший і менший. Також з цього боку колір рожевий. Тепер виділяємо ці прямокутники разом із більшою фігурою і відправляємо нижче Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Малюємо прямокутник ось тут. Заокруглюємо кути. Колір ось такий світліший. Виділяємо разом з цією частиною. Shape Builder обрізаємо зайве. Тепер розміщуємо тут насіння. Колір ось такий світліший. Копіюємо і розміщуємо, як подобається.
Можна ще трохи зменшити. Виділяємо, тепер копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F. Трохи зміщуємо. Колір ось такий темніший і відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент перо. Малюємо ось тут лінію. Переводимо в обводку і колір білий. Виділяємо. Товщину ставимо 30. І заокруглені кінці. Також малюємо тут лінію. І ось тут. Інструмент еліпс. Намалюємо ще ось тут кілька деталей. Так, там нам потрібна заливка, колір темніший. На верхній булці намалюємо так само. Змінимо колір на темно-жовтий і на шматочку сиру теж намалюємо кружечки. Виділяємо, групуємо. Object Expand Appearance, Object Expand. Інструмент прямокутник. Розмір 2000 на 2000 пікселів. Колір такий світлий, вирівнюємо відносно монтажної області і відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Тепер інструмент еліпс. Малюємо ось тут овал, колір такий темніший. І відправляємо нижче Ctrl, ліва квадратна дужка. Вирівнюємо. Ось такий бургер у нас вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!